Над безмежним океаном лайнер проліта, а в салоні дід старенький сало упліта. Пахне салом українським на увесь літак. Підбігає стюардеса і говорить так: командір наш сало любить, он у нас хохол. Просить он кусочек сала принести на стол. Настовбурчились у діда вуса на чедріт. Він не буде їсти сала, відмовляє дід. Вертається стюардеса через 5 хвилин. А у нас, любителі сала, є ще один. А це ж хто? Старий питає. Наш старий пілот, он хохол і любить сала, щирий патріот. Дід серветкою утерся. Дівко чи мадам, він не буде їсти сала, повторюю вам. Стюардеса пильно в очі дивиться йому. Як це так, не буде їсти? Поясніть, чому? Дід насупився сердито. Поясню, мадам. Той і цей не будуть їсти, тому що не дам. Українцям дав би сало, а хохлам не дам.